життя того, що я бачив і знаю, то тебе буду розказувати. Да, таке розказати. Добрий день, добрий день. Здравствуй. Добрий день. То я маю в виду, не треба, самі будете, не треба нікого, да? Не надо. Не треба нікого. Ну, а то зараз Ігор уже, А прикрути радіо, щоб ага, отам прикрутить, да? це. Да. Да. Світ ми включимо. Так, а де воно тут? Виключи з розетки. Розетки виключив. Да. Я виключив з розетки. Да. Це. Ігор багато вже знімав. Та діда не це, не забалакуй. Ми зараз будемо Він по все це. в курсі, він вам буде Ви не це, не розказувати, забалакуйте, розказувати. да. Да, питання задайте, Да. я що зможу відповісти. Поговоримо просто з вами поговоримо. Да. Я син Вітіш, ви знаєте, да? Да, Я да. його син, да. Вітьку я Да. знаю добре. То ти може Ви тренувку, тут спите, да? Да. Оце прямо тут рядом, да, спите, да? ти й хату познімаєш. Та потім пода, це Да, то поговоримо з треножку людьми. може, да? Принеси треножку, на тобі ключі. А мені у вас сподобалося ото в сараї накриття, а дивлюсь, нема вже його, да? Нема впало. Павло, да? Да. Ото мені казав Ігор, і накриття зніме, таке інтересне, що під накриттям у вас там то все хранилось, так Хороше було. по старовинному, знаєте, як старовинне. По-старому, да. По старовинному, хотів його зняти, а дивлюсь, немає. Нема впало. Упало, да? Держи. А як ваша фамілія, як вас звати по отчеству? Снесар Семен Іванович. Снесар, С. Снесар. Якого ви року народження? 1927. 27-го року народження, да? Угу. Да. Добре. Хорошо. 14-го оце буде. 14 вересня? Да. 14 вересня. Це скільки це вам буде років? Якщо ви кажете? 95-6 буде. 95-6 Б, да. Да. Да, молодці, да. Жарко на вулиці, да, трішки. В хаті не так жарко, хоч. На вулиці, коли жарко. А, в хаті жарко? Ні, на вулиці жарко. В хаті на вас, вулиці- в хаті вас Ой, хорошо. ще в обід страшно. Ще в обід страшно взагалі, да. Страшно було. Я Да. втік, бо думаю, ще згорів. Угу. Тільки я прошу чуть-чуть громче мені кажіть, бо я... Вам громче казати? Хорошо, Да. буду казати. Це ще на... Зараз я двері ще призакрию, бо собаки гавкають. Да. Та якщо двері закрити, щоб воно сюди тепло не заходило. Да. Щоб не заходило тепло. Бо я трошки на Це ви, вухо не Подожди, чую. ви кажете, 23-го родилися? Чи Я 27-го? 1927. То це ви трішки, мабуть, пам'ятаєте, і Голодомор трохи А пам'ятаєте. я пам'ятаю хорошо, не Пам'ятаєте? трішки. А у вас брати і сестри були? Рідні? Оце і все Ігор, да? Да. Та я там може так просто У буде. мене ж була сестра й брат. То ти поставиш, щоб воно в мене шаталося. І вони чуть Ні, воно більше. лише тут знімаєш? стабілізація. Знімаємо, говоримо. Це я не тут. Да. Та ні, сиди, ти поможеш якісь питання ще Ага. задаси. Це, ви кажете, що Сестра була в мене і брат старший мене. старші Да. А голодовка саме ж була. Ой, така. вони вижили голодовку, Да. брати? То у нас здається почта, там була такий, ну як дитясла. Угу. Там варили обід таким і молодим, і таким, котрі робити ще не способні. О, то ми ходили їсти брат туди, а я піду з казанком, мені насиплять там їсти, і я приношу додому, а вдома ще ж брат 25-го року був, і сестра 23-го. І їм принесу, вони наїдяться. А батьки? Батько був живий? Батько Не був живий, розкуркулили його? він в Вологді аж був. Ага. Дома не було його, він в'їхав. Ви з матір'ю були оце Да, в 4, з виходить. матері. Його мати страждала, так. Ну вона вас всіх в голодовку викормила, да? Да, Всі живі таки остались. викормила і вивчила. І старший брат хорошо робив все время головою кооперації, а сестра вчителькою робила
навіть виступали, як ховали її, що вона отличник. Угу. А ви працювали, яка у вас а ви ким працювали, на кого ви вчились? А я працював техніком штучного семеніння. Знаєте, що таке? Бички. Крупний роти скота. Ага, ага. Ви сім'я собирали, так? Да, сім'я. І збирали і парував. Угу. Ну, це воно перше було в нас у районі. Я робив. У мене санітарка була, правда. О, то це я робив. А потім після того поставили мене, правління колгоспу поставило мене землеміром. Ну, землеупорядником. Угу, угу. Ну, я заміряв огород, я людям давав, заміряв. Угу, угу. Отаке все. Так що то така в мене пройшла робота. А що ви можете розказати про голодовку? Може, у вас осталось якісь яркі споминання, можливо, щось недоїдання, можливо, щось таке у вас в голові осталося? А, ну це да. Що ви можете людям розказати, бо зараз багато ж не знають, да. Да, їсти, звісно, не було чого дуже. Це ходили та там додавали нам, а то їли кашку із вакації, рвали та сушили та їли, вона солодка. От таке їли. І, ну, картоплю, звісно, була не в кожного. Картоплю так в кожушках поварять, мати було та поїмо. А так нічого такого м'ясного, нічого не Ну, їли. да. А бо його не було. заходили до вас тут оці поліцаї, провіряли, це, кажуть, що їду прямо забирали, якщо наварять, то її виливали. Це було. Було таке, це правда, так? Да? Було, да. Мамка старалась ховати десь, да, цю всю їду. Да. Було, все, що було, то було. А був голова бригадір у нас, безрукий. Ну він не фронтовий, а так, як інвалід був. То було зайде, гонить на роботу нашу, усіх наших. Угу. І батьків, і матерів. І мати штопить, варить щось їсти. Угу. А він тушить огонь і все, на роботу. На роботу. О, це було. Виганяли прямо насильно на роботу. Позабирали вас теж худобу тоді, Да, коли колективізація була. позабирали. І курі все забирали. Да, ну де в кого там осталось, Трошки. 2-3 курки, а в основному то забирали. Корова, Да. це все забирали, так? Да? Да. Угу. Угу. Забирали. Да. Ото такі діла. Пережили, ой. Ну я. Вспоминати не треба. Не треба, да, його Не вспоминати. треба. Бо тільки нерви портиш. А потім прийшла війна. Через 10 років прийшла Да, війна. да, прийшла війна, Прийшла війна. Ви служили десь чи тут були? служив я. Вас забрали, да, все-таки? Да, забрав. Я далеко не служив у Кременчузі, Угу. бо я при німцях, ну ще ж пацан був, та ганяли, знаєте, як пацани, та дурачилася з оружієм, та в мене у руці зірвався патрон, здоровий той, як він називався, я забув, протитанковий. Патрони Нічого собі, такі що здорові. вогонь вкидали? чи? Да. І зарвався, і пальця відбив. А, то це у вас пальця немає із-за цього, да? Да. Ага. То я тоді, мене взяли на строєву, та я служив у Кременчузі. Угу. То ви так всю війну в Кременчузі були, Да, да? да. А потім вже сюди вернулись 45-го. Ну да, Угу. ото таке було. Що там у вас, де ви служили, то спокійно було, нормально? Да. Чи воювали весь час десь на фронті? Тоді, Більше сиділи десь ви в запасі, да, так? тоді спокійно було, хорошо. Да. Вас не кидали десь там на лінії якісь фронту туди?
Ні, не кидали, ні. А служили? Ну, правда, ми займалися перевозкою снарядів з одного приміщення у друге. Погрузили, перевезли, Да, отаке да, ваша да, була да. задача. В друге, в третє. Отаке. Перевозили то снаряди, то там гранати, то патрони. Угу. Отаке робили. Да. Приїхали сюди вже, да, потім після війни. Це мамкина хата чи це ви встроїли? Не, це строїли. А ви де жили, в якому місті? А ми жили туди далі. Віктор знав, Да. все було. А все церкву, було. пам'ятаєте, яка була в Вергунах? Церкву, яка тут стояла, пам'ятаєте? Ох, церкву. Я замітив добре, бо я саме такий жевжик був. Десь, ну, годів 9, може мені, може, отакого. Там бігали ми, її саме тоді хрести познімали. Наші. А познімали при війні чи при Голодоморі? Ні, вже після Голодомору. Після Голодомору десь там Да. почали. Познімали хрести і туди у колгосп відправили їх, а де вони діли їх, Угу. хтось знає, ох і хрести. Ну, позолочені. Гарні, так. Да. Ой, так уже. І церква хороша. Пам'ятаєте, як ви заходили туди, пам'ятаєте? Да, Да це? як же, о, ми бігали, там луна йде, як побіжимо, граємося. А луна ж йде по всій церкві. О. Церква була дерев'яна, не кирпична, дерев'яна, так? Да, не, фундамент великий був, Ага. а потім дерев'яна. Угу, угу. Піднімались того на колокольню чи ні? Да, Хлопцями піднімали? аж туди ні, так, до половини піднімемося і боїмося, тікаємо. А правда кажуть, що батюшку вбили і бороду попалили йому? А батюшки я не замічу. Ви не пам'ятаєте, так? Да? Не. Що кажуть, він перейшов на власть руських, наче Це ж його... в книжці то написано. Да. Страта. Ну да, не знаю. Мгм. Та люди ж були не ті зовсім. Було люди ж йдуть. У церкву йшли, кожну неділю люди йшли в церкву. Багато людей, так? Да. В цьому. 54-го года це вам було 27 років. Да, десь так я женився, правильно. Угу. Да. Да, десь так, да. Бо я стареньким вже женився. Семен Іванович, а город ви не держите вже город? Не займаєтесь городом? Зараз. Не, займаюся. Держите оце, Да. так? Покажете нам потім, Да, да, город? да. Походимо. Можна. Вас Займаєтеся, да, городом? Ну, я Садовите займаю. потрошку, так? Сіємо пшеницю, Ага. а такого багато ні, бо нема ж кому полоть, нема кому Ну що. так, да. А городі є хороший город. У нас хороші це городи, бо це тут раніше Тут чорнозем. куркулі жили. То вони забрали хороші вгороди. Хати тут було здорові, стояли під черепицею. Одна й друга, це сестра жила, моя теща, а то брат там її, там живе теж Угу. чоловік. Чорнозем хороший, хорошо родить, да, все? Да. Да. Були, держали і корови, і свині держали. О, Ви курили в молодості? да. Ви курили в молодості? Да. Курили, так? Да? Курив. Багато курили чи ні? Не щоб так систематично займався, ні, а так. Де компанія, то там. Для покурить, задоволення да. так покурити. А так, щоб вдома курити, оце. Не, вдома ні. Ага. Пили, Да. пили теж ж так, як по компанії, да, пили? Да, а да, щоб да. вдома так самому? Да, вдома ні. Вдома ні, да. Ні, бо я ще й боявся матір же, ще ж Ага. малий був. А курив. Угу. Ну, ховався, звісно. Ну да. А дорослим курили, як вже дорослим були? Як були дорослим уже, в 40-50 років курили? А, курив, да. Не дуже, правда, ну курив. Угу. Курили. Спортом займалися якимось
Ну так, якісь тренування там, я не знаю. Да, через це я курив, бо я грав на гармонію, то мене ж кликали то на туди, то туди, то я то й розбалувався. Ви ще й на гармонії грали? Да, я грав. А у вас зараз є гармонія? Ні, попродав, оце недавно і попродав. Аж дві було. І я кажу, спортом. Ви займались? Ну, Ні. спортом, щоб так і Ні, це ще турнік, там, в бруси. 7 класі то займався. А вже трошки дорослим на не турніку. займалися таким. На турніку балувався. Да. В 7 класі, в 6. А дорослим тут не займались так, да? Ну вже там 30-40 років ви не займалися? Ні. Ні, так, да? Да. А Мгм. так займався. В 7 клас ходив, в 8 ходив, то займався на турніку. Не так заядливо, а так. Вижимався, там було. Раз 20 робили? Да. Наш вчитель було, дає завдання, скільки вижиться треба. Вижми там 5, чи 6, чи 4. Ходив, Угу. займався, да. За все життя якимись такими важкими болячками боліли, чи такого нічого не було? Ні. Нашморк таке, кашель обична, да, мабуть? Да, та таке бува, кашель пройде. Угу. 2-3 дні та й нема. А так серйозно нічого не було? А так серйозно не було нічого. Угу. Ну, да. Да. Ото такі. Не, я зміяч грижу робив. Грижу робив. Ну це вже, Пахово? да, дорослим вже був. Ну це десь годів 15, як я зробив. Угу. Ото такі. А зараз як у вас здоров'я? Нічого, Слава Богу? слава Богу, Ну і хорошо. слава Богу, Угу. Слава Богу. слава Богу, да. Ну і хорошо, да. Що ви, Слава Богу, бо мене зараз доглядає невістка, як би сказати, ну Валя, ти знаєш. Так, знаю, да. Ну це вона Миколина ж жінка. Жінка, да. Вона нам не така дуже рідня, а тільки через Миколу. Угу, через Миколу. Да. То спасибо. Угу. Хороша, Ну і хорошо. хороша людина. Вона вам і їсти наварить, да? Да, перестира. Кожен день аби її передіваш. Та що ти кажу? Ви їй хоч щось платите, якісь гроші даєте їй? Ну да. Трошки даєте, да? Молодець. Так, таких людей в пример треба брати. Молодець. Хороша. Да. Це такі діла. Да. Ви стараєтесь, ну я просто, ми молодші, зараз люди 70 год, 50 год, вже больні ходять. Да. І за чого вони больні? Ви можете нам сказати, чого люди боліють? Чи вони неправильно думають, чи що вони? Наче ж і не п'ють, і не курять, а боліють. Де воно береться оце в них? Чи то таке здоров'я просто вже народжені такі? То, Чи мене думають, так постійно це нервують? Як себе сохранить, розумієте? Друге п'є, переробляється чересчур, перетомляється, це сильно влияє на це. О. А я не так, в мене робота в колгоспі не важка була. О. А вдома теж так не дуже я. Ну, робив так по силі можливості, а не дуже переривався так. Угу. Да. Старалися не переробляти себе, Да, саме головне, да. І особливо утомишся, сквозняк, і станеш, не вставай. Станеш, а вітерець тільки подув, вже все. Або кашель, або вже щось причіпається. А то продовжай робити помаленьку, поки прохолонеш. Тоді все, не страшно.
Різкі такі температури треба збігати. А як їх збігати? Оце? А люди, якщо попадаються такі люди якісь противні, ви якось їх і збігали в житті? Старалися з ними, ну є то люди, що хочуть по конфлікті, покричати там, або щось там вас там набалакують. Ви старали, як ви їх, оцих людей від себе? Ну, бували якісь такі конфлікти? Чи ви старалися не кричати ніколи, уходити від Я таких людей? не кричу ніколи. Мгм. То нерви тільки збуджує і все. І то хвороба друга, то друга хвороба. Стараюсь на собі перенести. Мгм. Уходить від таких людей поганих, Да. не зв'язуватися з ними, якщо там. Звісно. Стараюся на собі перенести. Воно пройде і пройде. Якщо обідало хтось, старатися на собі, да? Не Конечно. треба там іти йому, Да. я не знаю, І пройде, і нормально буде. А так, ось це я не показую ніколи себе, ось це я. Ніколи, бо це лишнє. То від Бога, кажуть, навіть гріх. Це як гординя, така Да. гордиться, не треба гордитися. Да. Угу. Оце такі. Треба бути обичною людиною, да? Да, людиною будь і все правильно. Ну, да. Да. Хорошо, да. Щоб плохої сторони не показуй себе ніколи. Показуй з хорошої сторони, тебе піддержать завжди. А так, я другий задається, ой. Та стоя, а потім раз, пшик виходить. Може і хочеться позадаватися, ну треба здержуватися, да? Да. Нерви придержувати обов'язково. Угу. Да. Телевізор дивитесь? Телевізор? Да. І дивився б, ну, вже я погано бачу, понімаєте. Так, трошки подивлюсь другий раз, Послухаєте, да? да, послухаю. О, а так, щоб регулярно дивитися, не. Я це чую, у вас радіо включене, ви радіо слухаєте, да? Да, то я радіо, да. Угу. Радіо слухаю, да. Погоду там, то війна йде яка, то чуєш, а я ж понімаю, що поки. Що ви думаєте про цю війну? Які ваші думки? Я думаю, в мене таке мнення, наче, чи воно, звісно, так я себе внушаю, чи як. Ну, я думаю, що війна закінчиться ця. Я так думаю, ну не знаю. Не знаєте, чи довго, чи недовго, ну закінчиться, да? Да. Ну так, вроді балачки кажуть, що довгенько буде, притягнеться. Бо це дві сторони не так зламати швидко. Знаєте. Ну, да. Ну, кажуть так, що притягнеться, може годів від 2, а може 1,5. Та ще зима покаже, що воно. Ну, да. Ну, в смислі то оце пусте, це завішаний тільки піч, це піч. Це була. піч, да? Да, Вона у вас робоча, якщо запалити її? Не, Вже не робоча, да, зараз? ні. Ця піч була, топиться там витіля, топиться, а тут гріється. Піч хороша була. Угу. О, Оце, да? то плита, Угу. да. То у вас тут кухня, виходить, да? Да. Угу. І так, а це тут спальня, все. Угу. Спальні тут ось одна і друга тут була, та одну викинули, бо вона лишня була нам. А це одна осталася, то ікони. Це ви молодий оце зверху? Ага, Це ви, да? да. А це хто? А то, зараз скажу. А то ж моя теща. Теща, думав, жінка, це Да, теща, да? Теща, да. Така гарна. Да, молодою, вона красива була.
Угу. А це хто? А то купляли на базарі Це ці на базар? вишивки. Ага, вишито хтось вишив. Красиво, да. Да. Угу. Ікони ще це у вас якісь старовинні. Це десь як женилися давали батьки. Да. Це ще ці ікони, да? Да, правильно. Ну да. Тоже гарно. Да. Набор кружок ще у вас такий. Да. Угу. Та так, чистенько, нічого. Та, молодці. Да. Угу. Да. Нічого, да. А пішли ще моє покажете нам на вулиці трішки та розкажете щось. Можна показати. Ви на вулицю виходите чи ні? Да. Трошки виходите, так? Да. Давайте відкрию. Білан, я тобі дам. Оце колодязь робили ми вдвох, бо це брат жив, а це сестра. Це моя теща, а тут живе чоловік ще, то це їхній син. Оце робили колодязь разом. Ви самі копали чи людей нанімали? А? Самі копали чи людей нанімали? Людей немає. Ага. Тут чоловік у нас такий один був, копав колодязі. Хороший колодязь. Це з 93. То він і зараз досі працює? Да. Да? І зараз працює. Пану, підніми його. Нехай. Там ципок зажимається, да. Ми будемо брати воду, то ми на місто поставимо. Нехай. Давай. Ви поставите, так? Да? Нехай. Угу. Хорошо. Оце таке, це хазяйство таке наше. Ми можемо туди на город ще пройтися по це? На город Да, на город. можна. Вода ось у вас бачу. Це для чого вода? А то ж дощ іде, Дощова? да, то набігає, то пользуємося. А, Стираємо, то миємося. угу. Хороша вода. Дощова це хороша вода, так? Якщо? О, дуже хороша. А це кухонька літня. Хороша, там і плетає, все. Угу. Хороша кухонька. Це ви строїли все, так? Да? Да. Тут раніше свиней держали, мабуть, так? А? Да? Тут раніше свиней держали. Да, до свині у нас були, так куди, не розказати вам. Угу. Свині дуже великі в нас були. Я сам було, як сало одріжу, як різник ріжу, та вносить у хату не внесу. Ще ж молодий був. Отаке завтовш, та кусок різник як одріже, то я ж його не внесу. Як і сало було. Угу. Сало, м'ясо ж їли, як положено, да? ж? Да. Да. Ну що ти гавкаєш? Ну що ти гавкаєш? Кажи. Що ти гавкаєш? Бачка така. А що це у вас за ципки оце висять? Да. Це свинушник. Це свинушник, а ципки от у вас висять. Цепки? Да. А це ж в хазяйстві собирають всі. А, ну да. Знаєте, то туди треба буде, то туди треба. Так, собираєш Угу. і більше. Угу. Акуратно. А це сарай, Сараї. кладова, Ага. хороша кладова. А це ще якийсь старовинний такий з дерева. Да. А для чого воно? Це дідівські. Що він з дуба зроблений, чи що він зроблений? Да. З дерева. А для чого воно оце? А зерно держать. А, зерно держать. Зерно взяв і поніс, висипав свині, а там теж куди. А є у вас такі ще старовинні речі показати Да. людям? Да.
Ні, у вас такі ще речі є старовинні показати? Може ще у вас щось таке є старовинне? Та ковганка там є, тільки вона вже. Та що сало топці. Ага. Що? Легесеньке? Знаєш же, Віктор, ковганки, що сало топчуть. Ага. Ото ще є, де тільки шукати її десь, не знаю. Та, Ну нехай, да. Ну воно показати людям, молодим особливо зараз. оце таке, Коса ще у вас якась, дивіться, що це у вас така за коса? ото коса. Ти бачиш? То вже коси. Це ці косою вже косять, мабуть, год 300 вже ці коси Да, косять. да, то вже такі коси. У мене їх було ой-ой-ой, а сап скільки було. А сап, у вас тут наче як ферма для людей сапи. Да. Тут у вас така мастерська прямо. Криша була, криша завалила снігом. А, Оце виходить на обгород. ага, туалет у вас, диви, кирпичний, як положено. Це ваше... Виходить на обгород. Тут садочок малий такий є, то. Угу. І, а то вгород аж до Гагаріна. Аж Там туди город. Дорога Гагаріна. Ось туди йде город. Угу. Великий город, великий. Скважина це у вас, так? Да? Бажана робота. Угу. Насос чи просто ручну ви качаєте? І ручний насос є. Ага. Там Да. насос там стоїть. А коли треба, то вручну. Угу. А як жарко, то насос включаємо, запаливаємо. То все, то те, Угу. землю. Угу. Бак це у вас для води, ось бачимо. Да, бак для води, да. Наливаєте, грієте, да? Да. Рано нальємо, за день нагріється і поливай, скільки хочеш. Угу. Да. Ну да. Ну пішли тоді назад. Ось все у вас диви, прямо як і дерев'яне все тут. Це ж ви бачите, я такого це не бачив ніколи. Це такого. Граблі, це що ви самі їх робили? Чи? Да. Тож робили самодєлкові. Я таке не бачив ніколи в житті, бачите? Хоч мені вже немало років. Да. Одні, другі, треті. То самодєлкові робить. Вони хороші, легкі, Та да. хороші. О, ну дивіться, такі. І коса ще тут, бачите? Да. Ну Ось що? так і живемо. Хорошо, Хорошо. Слава Богу, да. слава Богу. Поки молодші були, хорошо жили ми, неплохо. І не бідні були. Угу. Ну йдіть помаленьку, пап, поможемо відкрити. Хорошо. Да. Ось, да. Чого ти? Чого? Чужі, да, чужі. Чужі. Чужой. Ага. Умивальник дивись, бачите. Да. Так все було на мазі, ну воно розпадається. Ну, час же ж, да. Час. Время своє бере. Погріб теж у вас, да? Да. Угу. Время своє бере. Да. Калина. Да. У вас навіть ступеньки такі дерев'яні. Да. О, їм уже год 30. Ви ступеньки самі робили? Чи Да, теж? сам доски привозили, а сам робив. Зараз так не підшивають такими гарними. Це у вас тут виноград раніше був, так? Да? Ой, там виноград такий був. О, заходьте. Так, Добрий вечір, да. Сідайте. Це ви сусід. Да, я сусід Івановича. Да. Да. Зустрічаємося почти кожен день. Да.
От, тому що треба провідувати, як Да, він. да, та вже года такі. Да, треба взнавати, як живе, Да. як що. Вони ж питають мене, слава Ага. Богу. То. Кожен день кажу, І, звісно, приходить. усе вспоминаємо те, що Да, З якого ви року? Якого ви року? 37-го. 37-го року, да? Да. Мгм. Все- А, то ви на 10 років різниця у вас. Да. Да, То ви, можна сказати, ровесники. 7 числа у мене 85 років. А у вас 17-го. да. Ні, 14. 14-го у вас. 14. А, то ви ще й приблизно ще й Да. рівно 10 Йому років. буде 95. Юбілей, в общем, виходить. У мене Да. юбілей, а йому через неділю його юбілей. Да.